окрема голова Raidmar, яка може працювати з різними кабінетами. Ось один з них – це 12-й динамік і 250 Вт потужність голови і колонки. Інший варіант – 20-ки, такий кабінет. І цей підсилювач відрізняється, можливо, більшими можливостями на панелі. Тут зберігається кнопка «Характер». Я її зараз вам продемонструю, от без неї. Тепер з нею. Далі кнопка фільтру, ось без неї. Тепер з нею. А тепер включаємо характер і фільтр. Дуже яскравий звук, кому що подобається, тут можливості не обмежені. Так само на панелі є додаткова ручка діапазону середини. Вибираєте діапазон, який вам потрібен, і ручкою волюму середини додаєте ту частоту, яка вам найбільше потрібна. Тобто це параметричний еквалайзер, він є тут. Так само тут є дві ручки високих. Високі і дуже високі. Ви теж можете додавати обертонів інструменту на ваш смак, скільки потрібно. Ну і крім того всього, він зберігає так само цю теплоту і чистоту звуку, що для мене саме важливе є. Звучить він дуже чисто і дуже м'яко, і разом з тим дуже тембристо. Переконайтеся самі. Подивимося, які в нас є ще варіанти, а їх дуже багато. Крім сказаного і почутого, я хотів би ще додати одну дуже важливу річ про цей прибор. Крім того, що він звучить чудово як голова, його можна окремо з собою возити як преамп, як гікбокс. Це важливо для студії, для різних площадок, де у вас немає можливості поставити кабінет, а ви хочете свій звук. Будь ласка, ось
це влазить в кейс баса, і ви берете з собою на роботу, включаєте з нього бас і в будь-який кабінет, який у вас є, і на 90% у вас є принаймні цей звук, який ви хотіли. Так само на студії, чи в карту, чи в пульт, можна спокійно писати бас. Я завжди так роблю. На студії просто включаю потрібний мені преамп і з нього беру сигнал на пульт і отримую той звук, який чистий, той звук, який мені потрібен. Тобто це важливий момент для цього прибору.